Російська Федерація намагається розхитати внутрішню ситуацію в Україні за допомогою фейків, пропаганди та нагнітання паніки. Останні дні здійснено масову розсилку смс-повідомлень українською мовою з погрозами розправи над представниками угорської національної меншини Закарпаття. Служба безпеки України викрила групу осіб, яка на замовлення закордонного антиукраїнського центру РФ відпрацьовувала ці інформаційні вкиди, направлені на розпалювання національної ворожнечі та ненависті. Зловмисники діяли через мережу ботоферм, що розміщувалися у найбільших містах України, в тому числі Київ, Дніпро, Одеса, Вінниця. Під час обшуків в Одесі правоохоронці вилучили телекомунікаційне обладнання, сим-карти операторів зв'язку, серверне обладнання, записи, що підтверджують протиправ діяльність. За версією слідства, діяльність ботоферми на території України керував уродженець столиці, який наразі переховується за кордоном. До угрупування входило близько 20 осіб з чітко розподіленими обов'язками. Регіональні керівники, адміністратори сервісів та технічний персонал, що працював з масами. Заходи із викриття незаконної діяльності проводили співробітники управлінь СБУ в Одеській, Закарпатській та Дніпропетровській областях за процесуального керівництва прокуратури. Завдання агресора – посіяти паніку. Наше – зберігати спокій та не піддаватися на будь-які провокації.